підвалах будинку по вулиці Гонти, 21, мешканцям доводиться ходити по такій імпровізованій підлозі. Тут протікає каналізація, а труби тримають цеглини. Люди обурені. Тут неможливо зберігати ані картоплю, ані закрутки на зиму через сморід та бруд. У проблему втрутився народний контроль. Ну воно там тече, воно тече в кінці. Це пройде пару днів і воно тут. Рая, що живе в цьому будинку, каже, шокована халатністю ЖЕКу. Визвала ЖЕКа, він прийшов, поставив три кирпичі і каже, цей сантехнік там сидить на вулиці і сміється. Каже, якщо кирпичі ви не приймете, то буде каналізація стояти, не буде текти. Тільки хтось кирпич прийме з людей і буде текти. А в той подвал йдеш по камінцях, по кирпичах, так його й шар фікалів стоїть засохших. То вже побачите, що ми вчора визвали журналістів, то вони бігом приїхали з водоканалу, тут убирали, чистили, прибирали і розкопали там з тої сторони каналізацію вже городську. ЖЕК визиваємо, ну вони там приїдуть, зроблять, але тому ну, через день, через два, п'ять те саме. Там проблема, мабуть, з городською каналізацією і з нашим домом. У нас колодце нижче, воно буває, затікає з городської каналізації. Люди скаржаться, практично позбавлені можливості нормально користуватись підвальним приміщенням. У нас у квартирі немає де зберігати, наприклад, картоплю, чи корини плоду, чи консервацію. Ми їх зносимо туди в підвали, там є маленькі у нас підвали, і дуже часто ми туди не можемо просто добратися. Дізнатись, чому у людей в підвалах тече каналізація і скільки ще їм це терпіти, команда народного контролю вирушила до ЖЕКу номер 15. Там запевнили, над вирішенням проблеми уже працюють. Вже збільшили діаметр каналізації для того, щоб було більше проходу. Ми направили стан на водоканал, щоб сумісно вийти на обстеження, на перевірку, на якому рівні знаходяться їхні колодці. Чи витримані уклони їхніми колодцями. Народний контроль перевірить, чи доведуть до ладу вирішення проблеми каналізаційних труб. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.